Ворожили на свічках, заїдали варениками, а на сам кінець гуртом в калиту пограли. В Кропивницькому з розмахом відсвяткували Андріївські вечорниці. Гуляння в старослов'янському стилі для хлопців і дівчат влаштували бібліотекарі. Розважитися запросили школярів та студентів. Як веселилась молодь, дивіться в наступному сюжеті. Вхід на вечорниці суворо за національним дрес-кодом. Катя ламала голову піввечора над тим, що одягнути на посиденьки. Перекоперсала весь гардероб, аж поки не зупинила свій вибір на вишиванці з полтавськими орнаментами. Каже, кожен колір має сакральний сенс. Наприклад, червоний, він тут є на всіх квітах, це колір кохання. Зелений – це колір спокою, він також втілює певну таку спокій для особи, яка носить цю вишиванку. Тільки наступивши на поріг бібліотеки, бажання сумувати безслідно зникає. Всюди лунає регіт, а підлога ходить ходуном. Для своїх гостей бібліотекарі підготували силу селену розваг. Тут, наприклад, за дверей лине аромат свічок, а дівчата ворожать на коханого та щасливу долю. Ого, дивіться, це намистинка маленька. Вона означає те, що вам треба якось в вашому житті якось багато які аспекти як розсипались в різні сторони, і вам треба їх нанизати на ниточку і зібрати докупи. Тим часом вітальню заполонив аромат смаколиків. На Андріївській вечорниці головною стравою на столі кожної господині були вареники. Ліпили їх з різними начинками, переважно з картоплею, капустою або печінкою. Їжа повинна бути пісною, тому що це ще спіст. Їжа пісна, варенички, у нас ніяких шкварок, ніякого м'ястя сальця, варенички з картопелькою і з капусткою тільки подають. На Андрія в українців існувало безліч традицій. Хлопці зазвичай робили господарям шкоду, знімали ворота або хвіртки та несли на подвір'я потенційних наречених. Дівчата з 12 на 13 грудня писали на клаптику паперу ім'я кавалера. Якщо приходив у вісні, вірили, що вийдуть за нього заміж. Обирали собі чоловіків також з допомогою чобітка. То дівчата беруть чобіток, хлопці вистраюються в рядочок або в кубку, кидають чобіток і, дивлячись, в кого саме він попаде, ну, той тебе і чекає, за того ти вийдеш заміж. На вечорницях алкоголь молодь, як правило, не вживала. Натомість господиня пекла коржа у формі кола та запрошувала пограти гостей у калиту. Страву підвішували на палиці. Кому вдавалося в стрибку відкусити шматочок, той і перемагав. Бібліотекарі говорять, вечірку в стародавньому стилі влаштували, аби нагадати молоді про традиції наших пращурів. Чому вечорниці святкували? У молоді закінчувався час робот, прийшла зима, роботи хатньої стає менше, і це час, коли молодь може розважатися. І саме тому ми хочемо також наголосити на цих старовинних українських традиціях, показати молоді те, яким саме чином розважалися наші пращури, про те, як це весело могло бути. На сам кінець учасники вечорниць заспівали обрядових пісень та зіграли театральні сценки для глядачів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».